Слава Богу! Дійсно, знаєте, ми сьогодні на цьому місці, щоб скласти хвалу нашому Господу. Ви знаєте, по милості Божій ми сьогодні на цьому місці, і ми не зникли, ми не щезли, як говорить Слово Боже. Коли до нас доходять вістки різні, знаєте, в когось забрали дім молитви, сьогодні люди не можуть проводити богослужіння, хтось десь виїхав, когось вбили, а ми сьогодні, по милості Божій, маємо добрий час. Всі ми разом, слава Богу. Можемо бачити лице одне одного, ви знаєте. І перша молитва, завжди молитва вдячності, щоб ми ввійшли в Божу присутність, щоб ми зрозуміли, що з нами Господь на цьому місці. Він не помінявся і добре нам тут, як колись казали апостоли. Цар Давид каже в 138-му псалмі такі слова. «Славлю тебе, потому що я дивно устроєн. Дивні діла твої, і душа моя вполне сознає ето. Не сокриті були від тебе кості мої, коли я созидаєм був в тайні. Образуєм був во глибині утроби. Зародиш мой виділи очі твої. В твоїй книге записані всі дні для мене назначені, коли ні одного із них ще не було. Как возвышены для мене помишлення твої, Боже, і як велико число їх». До цього місця. Слава Богу. Ви знаєте, коли читаєш такі великі слова, розумієш, що Господь все тримає своєю міцною рукою. Він все собою наповняє, і немає речі, яка би була непідконтрольна йому. Ви знаєте, і віруюча людина це розуміє, і вона знає, що би не сталося в її житті. Якщо вона сьогодні в Господі, то на це є воля Божа. Що би не сталося, які би обставини не були, можливо, не дуже приємні для мене сьогодні, або що, ви знаєте, велике благо чи добро, ми знаємо, що все це Господь передбачив для нас. Він послав для нас. Цар Давид це розумів, каже, не сокрити навіть кості мої були для тебе, коли формувався в утробі матері своєї. Ви знаєте, все в Божій руці. І в іншому місці він говорить такі слова, каже, багато задумів в серце людини. Багато задумів. А збудеться тільки те, що оприділив Господь. От людина, вона собі думає, що буде ось так, чи ось так, пройде 3 роки, буде ось так, ми зустрінемось, ми побачимось, а може не побачимось. Ви знаєте, людина думає, що вона буде ось так далі працювати, буде все добре, буде те чи інше. А хтось, можливо, в розпачі десь виїхав, думає, все, кінець, біда. А Господь далі продовжує, ви знаєте. І все в Божій руці. І ми так не раз читаємо і роздумуємо над Словом Божим, ви знаєте, і задаємося питанням про своє життя. Коли вже читаємо перше послання до Коринтян, 15 розділ, останній віршик, ви знаєте, я його так люблю не раз собі нагадувати, де апостол Павло говорить до братів своїх і до нас сьогодні з вами. І так, браття мої возлюблені і сестри, хотілося б добавити, будьте тверді і непоколебимі, всегда преуспівайте в ділі Господнім, зная, що труд ваш не тщетен пред Господом. Каже, знаючи, що каже, те, що ви робите, воно не пройде в порожню, в пусту. Все, що ми сьогодні робимо, перед Божим лицем робимо, брати і сестри. І колись була така одна подія, ви знаєте, апостол Петро підходить із учнями Ісусовими, своїми братами, юдеями, каже, ось ми залишили все, і що нам буде? Ви знаєте, таке досить актуальне питання. Ми сьогодні не залишили все. Ми сьогодні залишили тільки гріховне життя, правда? Господь нам допоміг, ми залишили, ми сьогодні в Господі. А вони дійсно залишили все. Ви знаєте, ну, і не просто так залишили. Коли ти працюєш, миєш сітку, стоїш в човні,
Можливо, це твій заробіток, в тебе є сім'я, в тебе є діти. І Ісус каже, ідіть за мною. Вони залишають все і йдуть. І йдуть. Остається той батько їхній там в човні. Ви знаєте, можливо, дружини, діти, і вони пішли за Ісусом. І довгі роки, 3,5 роки вони з ним, ви знаєте, перебувають, оставили все. Оставили все. І актуальне питання, а що нам буде? І сьогодні ми так само, можливо, задаємося собі питанням, а як воно буде? А що воно буде, ви знаєте? А Господь каже до учнів про їхню нагороду апостольську. Ви знаєте, кожен получить в свій час те, на що очікував. Коли ми вже читаємо останню книгу Старого Заповіту, це буде книга пророка Малахії, там є таке дуже гарне місце, 3 вірші зачитаю. 3 розділ 16-го вірша. Каже, «Но боящиеся Бога говорят друг другу, внимает Господь и слышит это. И пред лицом Его пишется памятная книга о боящихся Господа и чтущих имя Его. И они будут моими, говорит Господь Саваоф, собственностью моею в тот день, который я соделаю. И буду миловать их, как милует человек сына своего, служащего ему. И тогда снова увидите различие между праведником и нечестивым, между служащим Богу и неслужащим ему». Каже, але ті, що бояться Господа, вони не дивляться, ви знаєте, на тих, хто в безпечності, хто каже, що Бог не бачить, Бог не чує, Бог відступив від України, ви знаєте, сьогодні і такі люди є. Сьогодні багато людей кажуть, та що там Богу до мене, в нього є справи важливіші. Або кажуть, хто я такий, правда, перед Божим лицем. Ви знаєте, в Бога немає забутої ні одної людини. І людина, яка знає Бога, вона говорить, що Господь бачить усе і чує все. І далі каже Господь, що вони будуть моїми. Господь буде милувати, як милує людина свою дитину, і далі каже, яка служить йому. Ви знаєте, ну, здавалося, Господь буде милувати. Милувати і прощати тих, хто любить Господа, тих, хто служить Господу, тих, хто розуміє, що праця, будь-яка би вона маленька не була, чи в церкві, чи в своєму житті, во ім'я Ісуса Христа, по вірі, людина робить часом діла віри, крок віри, вона недаремна перед Божим лицем. Вона не проходить просто так, ви знаєте, десь пройшла, пішла в забуття і все, і немає. Написано, в Бога ведеться пам'ятна книга про кожного з нас, брати і сестри. Про наші діла, про наші слова, про наші поступки. От, ви знаєте, часто буває так, що люди не розуміють віруючих людей. Здавалося б, логічно в певній ситуації поступити ось так і так, як всі поступають. А людина, яка боїться Господа, вона так не поступає, як всі поступають. А вона поступає так, як хоче Господь. Так, як написано в книзі Божій, по волі Божій. Не просто так поступає, ви знаєте, бо боїться Бога, а тому, що любить Господа. Тому, що для нього воля Божа понад усе, брати і сестри. І такі люди, можливо, вони не дуже примітні в суспільстві. Можливо, вони не дуже великі, ви знаєте, серед людей. Можливо, вони якусь велику працю десь в церкві Божій несуть. Але вони великі в Господа. І каже Господь, що буде благословляти. Буде показувати оту різницю між тим, хто служить і не служить. Ви знаєте, можна сьогодні називатися, а можна сьогодні бути віруючою людиною. Де б не був, куди б не поїхав, чи десь далеко, де мене не знають, чи там серед тих людей, які мене знають, чи там, де працюю, чи будь-де. Можна називатися, а можна бути. І Господь каже, і побачите різницю між тим, хто служить мені і
не служить. Коли вже читаємо третій розділ пророка Ісаї, 10-й віршик, каже Господь такі слова через пророка: «Скажите праведнику, що благо йому, ібо он буде вкушати плоди діл своїх». Ви знаєте, дуже гарне місце. Скажіть праведнику, він буде насичуватися, він буде споживати плоди свого життя. І ви знаєте, питання до мене, брати, і до кожного з нас. Чи я хотів би споживати плоди мого життя? Чи я хотів би споживати обітниці Божі? Є різниця? Є різниця. Те, як я поступаю, і що обіцяє Господь. Я буду пожинати плоди мого християнства, брати, сестри. Нам би, ми читаємо Слово Боже, хотілося би пожинати те, що обіцяє Господь, правда? Добро говорить, обіцяє, добрі обітниці дає, благо для праведника. А чи мої поступки і діла, вони якраз з цими обітницями вони співставляються? Хай Господь благословить нас. Я хотів би в цій першій молитві, щоб ми прославили Господа, що Він дав нам, що наш день почався, новий день. Що наші очі сьогодні, вони відкрилися і ми проснулися. Що нам Господь знову дав новий день, скількись годин, хвилин, секунд, які ми можемо жити. І ми можемо в цей час, ви знаєте, щось зробити. Прославити Господа, переглянути, поправити щось, що було не так. В нас ще є можливість. Ви знаєте, коли приїжджаєш на похоронне служіння, вже в цієї людини можливості немає. Її життєва дорога закінчилася. Покінчилися дні, години, хвилини і все. І діла, написано, пішли вслід за нею. А ми маємо сьогодні можливість. І ви знаєте, коли вже читаємо Псалом 93, хотілося б звернутися до нього. На закінчення перед нашою молитвою каже 9-й віршик, 93-й Псалом, російський переклад. «Насадивши ухо, не слышит ли? И образовавши глаз, не увидит ли? Вразумляющі народи, неужели не обличит? Тот, кто учит человека разумению. Господь знает мысли человеческие, что они суетны. Блажен человек, которого вразумляешь ты, Господи, и наставляешь законом твоим, чтобы дать ему покой в бедственные дни, доколе нечестивому выроется яма. Ибо не отрынет Господь народа своего и не оставит наследия своего, ибо суд возвратится к правде, и за ним последуют все правые сердцем». Дать покой в бедственные дни. Ви знаєте, якщо Господь знає навіть думки людини, то де сховається людина? Ви знаєте, дійсно, коли читаєш Слово Боже, Адам сховався. Хіба Бог не знав, де той Адам сховався? Знав, правда? Хіба Бог не знав, чому Адам сховався? Знав. Але він приходить на місце, де він завжди приходив, мав спільність з Адамом, і каже такі слова: «Адам, де ти? Адам, де ти?» Сьогодні Господь до кожного з нас говорить: «Де?» Ви знаєте, ми можемо бути тут, але де ми сьогодні серцем нашим? Він каже до мене сьогодні: «Де ти?» Він знає думки мої. Він знає, що ми є тимчасові і суєтні в тілі нашому. Він знає моє серце і ваше серце. І ви знаєте, якщо ми сьогодні станемо на молитву і як той Адам сховаємося, хіба Господь нас не бачить? Бачить. Але він хоче, щоб сказав кожен з нас: «Ось я, Господи,
Війди в серце моє, прийди, щоб бути в присутності твоїй, де найкраще отримати ці потоки благодаті. Я так вірю, що сьогодні Господь приготував багато слова для нас. Багато того, що нам потрібне для нашого підкріплення, для нашого, ви знаєте, уздоровлення, можна так сказати. Але від мене залежить і від вас залежить. Чи я прийду і буду вкушати, і брати те, що мені треба? Чи я стану осторонь і як той Адам сховаюся? А Господь каже, той, хто формував вухо, хіба він не чує? Чує. Той, хто формував зір, хіба він не бачить? Бачить. Брати і сестри, він все бачить. Він все знає. Але ви знаєте, приходить як до Адама, щоб Адам відкрив уста. Щоб мати спільність, ви знаєте. Ми можемо сказати, Господь і так все знає, ну що я буду казати? Але Господь не так. Він до нас щось говорить і хоче, щоб ми йому говорили. Те, що в нас на серці, чи радість, чи якась тривога, чи, можливо, нас щось обтяжує. Можливо, ви знаєте, хтось впав і нема слова. Але в такій молитві, коротенька молитва, декілька слів, важливіша за багатослів'я. Тому хай нас Бог рясно благословить. Ми будемо вдячні Господу і будемо настроєні.